Власне, у територіальному виборчому окрузі номер 71 з центром у місті Хуст другий тур президентських перегонів, як і перший, проходить спокійно. Волевиявлення на всіх 103 дільницях розпочалося вчасно, о 8-й ранку. Без явних порушень та проблем, принаймні так запевнили в ОВК. До слова, до округу входять, окрім Хуста, Хуський район та частково Іршавщина і Тячівщина. Є частина Тячівського району, де є 12 дільниць, і частина Іршавського району, де знаходяться 22 дільниці. У нас реєстр подав нам кількість виборців 152 546 виборців. Ось це остаточна цифра, яку ми маємо на сьогоднішній день. Всі дільниці відкрилися, як заплановано, на дану годину. Ніяких інцидентів не було. Я дуже радий. Так, у першій половині дня жодних скарг в ОВК не надходило. Станом на 12-ту годину всього проголосувало 12 200 виборців. А це близько 8,3% від загальної кількості. Спостерігачі у нас працюють ті самі, які працювали у першому турі. У нас зареєструвалися лише ще один спостерігач від опори. Нових немає. Всі ті, які були у першому турі. Ну, дільниці закривають, ви, навірно, знаєте, о 20-й годині. Вчора було роз'яснення з нашого голови ЦВК, що якщо вербна неділя, що якщо буде багато людей, є варіант, що без 5-8 члени ДВК мають право вийти на подвір'я, якщо будуть люди, їх всіх запустити, щоб людям дати можливість всім проголосувати. До прикладу, на звичайній виборчій дільниці під номером 210800, що знаходиться у ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4, по списку 2094 виборців. Станом на 11-ту годину ранку явка склала незначну кількість – 231. Дільниця відкрилася вчасно, 8-й годині. Всі члени комісії були присутні на ранковому засіданні і тепер присутні. Із посередчів зареєструвалося, був одна дверена особа від кандидата. Так як тепер до обідній час, більшість виборців зараз знаходиться у храмах. Сьогодні є два свята, то по цій причині є низька явка. Тож більший наплив виборців очікується після обіду та у вечірній час. Громадяни ж доволі свідомі, наразі до виборів ставляться з усією серйозністю. Тому таки йдуть і голосують, не дивлячись на свята. Ще не успів. А чому затримались? Бо в церкві був. Я думаю, що це дуже важливо і кожен громадянин має проголосувати сьогодні на виборах. Я очікую від майбутнього президента кращого життя, покращення життя населення країни. Так, було б добре, було, бо ми могли жити краще. Бо ми пенсіонери, та каліко обоє, та з цієї пенсії дуже тяжко нам жити. Та буде нам хоч мало, так то газ, якийсь пустим газом щось зробили, не виносимо. Мінімальна температура у кімнаті, холодно, а тут тільки гроші треба платити. Ну, щоб все щось поміняло в цій державі. Вже треба, вже давно пора. Без порушень відбувається волевиявлення хустян і на дільниці 799, що знаходиться у приміщенні клубу «УТОХ». Сюди люди з'явилися вже з освяченою вербою, бо прийшли одразу після церкви. Дільниця відкрилася вчасно. Всі члени комісії ДВК присутні були, вчасно з'явилися. Порушень не було ніяких. Все в нормі. Зареєструвалося 1589 є по списку. Станом на 12-ту годину 270 проголосувало. Зранку було активно, зараз трошечки більш-менш, трошечки пізніше буде більше. Вибори ж тривають до 20-ї, потім дільниці зачинять для підрахунку голосів.